Між сестричками Оксанкою і Даринкою різниця 2 роки. А ще вони мають відмінність у щепленнях, які отримали. Даринка народилася восени у 2009-му, їй пощастило. Вакцина завжди виявлялася у наявності, відповідно до календаря щеплень. А от півторарічну Оксанку на щеплення мама приводить тоді, коли є вакцина, а не коли потрібно. Прививки ми почали першу отримувати десь в місяців 6, коли з'явилася, потім друга десь в місяців 8, ну, третю ще чекаємо, тому що немає. Наталія розповідає про щеплення у 3, 4 та 5 місяців. Перші 2, відповідно до стандартів, мають проводити вакциною Pentaxim французького виробництва. Вона спонукає дитячий організм виробляти антитіла до дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту і гемофільної інфекції. Вже у січні і тільки у Рівному забракло понад 6,5 сотень доз. У лютому ситуація повторилася. Доз надійшло у 2,5 рази менше, ніж потрібно. Через перебої з постачанням Pentaxim медсестри не змогли щепити дітей у 5 місяців. Щоб його третє щеплення зробити, то треба попередньо зробити 2 перших щеплення, які не були зроблені із-за відсутності вакцини. Тобто терміни вакцинації вже подовжуються. І дитина та, що мала би щепитися в 3 місяці і закінчити вакцинацію, свою комплекс в 6 місяців, вона закінчує його в рік принаймні. Про розбіжності з графіком щеплень у профільному управлінні знають, що у квітні сюди надійшов лист із Мінохорони здоров'я із переліком та кількістю вакцин, які розподілять між областями. Для Рівненщини це 4 тисячі доз. Така ситуація з вакциною по всій Україні і в нашій області, зокрема. Тому залучити, і ніхто не віддасть вам свою вакцину, яку розділено, наприклад, для Волинської області, для Рівненщини. Ми маємо свої 4 тисячі доз, ми їх отримаємо. Попри брак вакцин, до карантину потрапив препарат АКДП харківського виробництва усіх серій. Причому інформації про важкі чи летальні наслідки після його застосування немає. А от про те, що йде перерозподіл ринку, уже говорять. Майже 1000 доз карантинної вакцини зберігають у холодильниках рівненських поліклінік. 460 по поліклініці нашій, а по місту 862. Вакцина АКДП харківського виробництва у нас є в наявності, але вона з грудня минулого року знаходиться на карантині. Прогалину використання вакцини ми можемо вакцини АКДП харківського виробництва, ми можемо закрити використанням вакцини Infanrix. Щоправда, поки вакцина буде у наявності. Ну, нам сказали, подзвонять, коли з'явиться. Платити за препарат, щоб щепити дитину відповідно до встановленого графіка, готові не усі батьки. До прикладу, препарат Гекса у аптеках коштує 360 гривень. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.